добре, все на добре. От. Всім привіт, всім доброго вечора. Так. Всіх до речі, всіх вітаю з днем закоханих. Хто закоханий в IT, також пишіть в коментарях, долучайтесь до цього вайбу закоханості в IT, в програмування, в JavaScript, в те, що ви полюбляєте найбільше всього в вашому житті, я знаю. О. Так, а трансляція почалась? Наче почалась. Hello. Так, всім привіт, всіх вітаю ще раз. Ви на каналі BoyStudies, з вами пан Андре. І що це? Це середній. Господи, який середній? Був стрім в середу від каналу BoyStudies. Розважально, все як ви любите. Граємо, балакаємо, оглядаємо ігри, дивимося, що там по JavaScript і тому подібне. Все. Палась, видно все, чути навіть. Обчалось. Все почало. А, господи. Мене перше, верніше, друге слово трошечки збило з пантелику. Я думав, що все пішло трошечки не туди, але все ок. Все гуд. Я радий, я довольний, що мене видно, що мене чути, вам чути ігри. Я думаю, що нарешті ми в четвертий раз налаштували все добре. Проблем зі звуком немає бути, як минулого разу. От. Єдине, що перепрошую за те, що іноді може блюрити картинку, це трошечки інтернет, якісь пакет-лоси, всі вечором приходять додому, дивляться серіали, тому трошечки втрачаємо пакети на роздачу стрімчанського. От, тому вибачаю за такі технічні моменти. От, але тим не менш, всіх ще раз вітаю, хто до нас доєднуєтесь, влаштовуєтесь позручніше, набирайте якісь ніштячки, заварюйте чайочок, кафійочок, або сьогодні не гріх щось покрепше, можливо, випити, хто хоче, будь ласка. От, тому, якщо вам нема чого робити, і ви одинокі, будь ласочка, я составлю вам компанію на цей прекрасний вечір. От. До речі, що будемо робити сьогодні? Дивіться, ми вже в четверте намагаємося повернутися в цю гру. Ні, в третє вже намагаємося повернутися в цю гру. Але в цей раз ми готові як ніколи. Що мається на увазі? Я трошечки підготувався, тобто, як вам і обіцяв, трошечки нафармив голди туди-сюди. От, для того, щоб останнє нарешті спробувати вбити боса і подивитися, чим же ж, бляха, воно закінчується. Бо дуже цікаво, не зря ми приходили до цього 10 левелів, вбивали нечупар, вбивали там різних і капельки, і якісь червоні там котики бігали, коротше. Всякого такі моби були, і що? Нас чекає бос, оцей предатель малий, який зараз втече від нас, і нам його треба буде вбити. От, ще раз повторюсь, я трошечки підготувався, тому має бути можливо трошечки полегше, ніж ми пробували минулого разу, тому що минулого разу у нас було 3 трая, і це був всього один бумеранг, і це було всього 3 хп. І ви мені скажете, Андрію, так в тебе ж зараз 3 хп і один бумеранг. Що ти нам вішаєш лапшу на уші? От, і ви будете трошечки праві, але не зовсім. Тому що, по-перше, у нас є 208 монеток. По-друге, це ще маленький сюрприз буде для вас. Як ми будемо починати цю гру. Ні, ні в якому разі не подумайте, що я її там хакнув, накрутив JavaScript, написав якусь прикольну функцію, і нам тепер накидає бабла, і ми будемо так от сюрікенами вправо-вліво. Ні-ні-ні-ні-ні. Нічого ми не взламували, ми просто трошечки посиділи і подфармили цю гру.
От, ну і відповідно, що, дивіться, я недовго буду затягувати на цьому баунсбекі, ми вже в нього, докотре до нього повертаємося, до цього баунсбека. Тобто, який план? План наступний. Пробуємо один раз боса, якщо не виходить, на затрачену голду купляємо якихось приколдесів у цього Едварда Каліна, і пробуємо другий раз. Якщо другий раз не виходить, ну, тоді, типа, я трошечки криворучко, і я спробую, можливо, його власноруч в свій вільний час вбити, подивитись, що там, і якщо вийде, і розповісти вам в наступну середу. Тому доєднуйтесь ще в наступну середу, в той самий час, на тому самому місці, по тому самому посиланню, і та сама група Бустадіс буде вас чекати знову з приємними відчуттями, не знаю, емоціями. Також у нас є телеграм-канал, доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти, там більш відкрито ми спілкуємося, записуємо якісь кружочки, та й в цілому, якщо вам цікаво якесь програмування, ви навчаєтесь, уже, можливо, навіть працюєте, в будь-якому випадку долучаєтесь, буде цікаво. Отож, так. Так. Блін, треба було відкрити собі свій стрім, щоб дивитися, що там по народу. Бо я відкрив собі тільки чатик. Але я думаю, що ми зараз ще хвилинку-другу зачекаємо народ. Бо знову ж таки, сьогодні ще, я думаю, великі пробки, народ спішить додому, щось ресторани. Хоча які пробки, всі вже сидять, п'ють вино в ресторанчиках. Розкачаємося. Ну окей. Ну що тоді? Ще разок. Всім привіт. Всім, хто доєднався, хто доєднається, хто дивиться це, до речі, в запису, також вітаю вас. Ви прям, ну, красавчики, що дивитесь, підтримуєте нас. Обняв, поцілував усіх. От, що ми робимо сьогодні? Знову розважальний стрім з паном Андрієм. От, що робимо? Вбиваємо боса, дивимося ігри, спілкуємося про JavaScript і не тільки. Ти його, головне, швидко не вбивай. Ну, то як вийде, то як вийде. От. Оглядаємо ігри. І ігри, знову ж таки, які ігри? У нас є, нагадаю, ось такий величезний список з ігор, які написані на JavaScript і тому подібних бібліотеках, які задіствані в створенні схожих ігор. В даному випадку браузерне. От, тому, якщо нам гра дуже прям сподобалась, ми ліземо каламбуцять код, дивиться бібліотеку, що там, як там написано, от, самого цікавенького, що було створено, які функції, тому і тому подібне. Трошечки, можливо, і повчального навіть контента ви можете сьогодні отримати. А морський бій є? Я думаю, є. Я думаю, якщо в якійсь цих категорій, до речі, має бути морський бій, це дуже легка гра в реалізації, мені здається. Було б цікаво пограти. Але цікаво пограти як? Ну, типу, з ПВЄ? Ну, з комп'ютером? Ні. Було б круто, якби були підключені якісь там веб-сокети, і можна було іншого гравця додавати і грати в онлайні. От. Отож, поїхали бити боса! Так, дивіться, я підготувався відразу, я ж казав, що я підготувався. Дивіться, який шльоцик в мене є. У нас є два сюрікена, у нас є три бумеранга, ми нереально мощні типи, у нас є 5 хп і 208 монеток запаса. Тобто, якщо щось піде не так, то, ну, у нас є план Б, якщо що. Тому, так, де там портал? Якщо що, дивіться, ну, трошечки предісторії, я грав це, ну, це мій другий трай, тобто я в першому траї дійшов до 8-го левела, помер. І причому я дійшов до 8-го левела з повною впевненістю про те, що, типу, все, ну, я прям зараз дойду до 10-го, все круто, закупився під ноль, тобто в мене було 20 монеток, і мене вбили. І я такий, о май гад, треба знову все спочатку. І оце мій другий трай,
З другого трея вийшло трошечки вдаліше, як мені здається. І навіть більше монеток я назбирав, і два сюрікена купив. Хоча, блін, вампір такі ціни на сюрікени лупив. Мама мія, така інфляція. По 99 копійок хотів. Ну, де він таки бачив, щоб по 99 копійок були сюрікени? До речі, якщо що, все добре по звуку, це зараз звуку нема, тому що у нас перший цей, і з-за того, що я повернувся на вкладку, поки що звука у нас немає. Ай-яй-яй-яй-яй, а чого він не рухається? Так, треба його виводити в чисте поле, і треба там забрати сюрікен. Якось. І не тільки сюрікен. Так, трошечки ми собі цей. Так, біжим. Давайте вокруг його обведемо, вокруг пальця. Він зараз на нас побіжить, а ми сюди вниз. І тепер в чисте поле його виводимо. От сюди. Єсть. Так. Так, якщо що, не забуваємо, що ця падлюка вміє отак от, ну, походкою Майкла Джексона ходить, тобто попа назад і ми йдемо назад. Но нічого. Ми його щас закайтимо. Отак от по кругу, акуратненько. Він буде бігати, і ми будемо бігати, і все буде ок. Блін, ну він, у нього башка якась огромна, він мене в якийсь момент чіпляє. Так, я потеряв два сюрікена, це не дуже добре. Блін, він повертається. Так, треба з цих пісочків тікати. Ой-ой-ой, який демедж пішов по босу. І тепер назад. І тепер сюди. А як він мене коцнув? Я ж... Наче вокруг нього. Пробіг. Так, сюрікен забрати. Єсть. Єсть! Ми його вбили. Дивіться, скільки з нього випало монеток. Кайф. І що далі? І все? Ай-яй-яй-яй-яй. І все? І нам нічого більше не дадуть за це? Тільки просто багато монеток? Чого так легко? Та тому що ми моцні тіпи. У нас два сюрікена. Да, дійсно, все. Я думаю, може якийсь сундучок буде хоча б лежати в кінці. А ми просто його вбили і все. І навіть портала ніякого нема. Там, типу, на якийсь фінальний левел. Чи на якийсь там... Блін. Такі очікування були від цього битви, а вийшло, як вийшло. Ну нічого, в будь-якому випадку ми закрили те, що хотіли, ми його перемогли. Так, окей. Що, тоді я пропоную рухатись далі, дивитись, на чому ми закінчили. На чому ми закінчили? Так, закрити віконце. На чому ми закінчили? Так, bounce back тоді. Зачиняємо. Так, ще зараз я подивлюсь. V'єр і V'яут, здається. А, V'яут, от да, ми на цьому, типу як Маріо. Я ще тоді казав, що вона якась піксельна і трошечки рагульна. Тому, я думаю, ми її скіпнемо. І перейдемо в блок пазлів. І мені здається, що пазли, ну, зараз буде максимально цікаво.
Ми будемо складати пазли. Так, тоді зараз об'явимо тут блок пузл. І поїхали. Плейбек. Щось це не схоже поки на пазл. Так, що нам потрібно? AD. Move left, move right. Дуже цікаво. А, окей. AD, space, or jump. S, stop grabbing. Так, вверх-вниз. Hold, play. Окей, ну я думаю, по нейті розберемось. Ух ти, який він здоровенний. І що? Ага, це не він, це... Нам скинули якусь штучку. Так це платформер. І що? Один, три, left, один, п'ять, right. Ви б це бачили? Оце лайфхак. Я на нього скинув этот. Мені здається, я б так би не цей. Не дострибнув би. Ну. Ну це... Ага. А, я поняв, це... Типу... Пазл з цим. Платформер пазл. Чому воно рухається? Ага, тому що я стою на ньому. А, тобто пригати не потрібно, можна просто стояти. Так вона нормально стояла, навіщо тут ці штучки тоді? Блін, я сам себе залочив. Я взагалі не розумію, а нафіга? А, можливо, туди вниз можна було добратись. Все. А я наверх добрався. Ну да. Що? Що? На мене впав та... На мене впала та фігня, я вмер. Ну, блін. Не знаю. Мене щось не вставляє цей платформер. Що ви скажете? Звук я назву. Наче просто нудне Маріо. Ну, да, наче трошечки просто нудне Маріо. Да, звуки прикольні. Ну, ці, типу, ву-ву-ву. Але, по суті, такий пазл-платформер. Ай, я опять помер. Пазл-платформер. Ну, не знаю, не знаю. Соу-соу. Ой. Так, так, так. І прикольно, що реалізована ця механіка, що він щеплятись може. Так, блін, ну, це було і до цього. Ми в якісь такі схожі платформер грали. От. Так, сюжет, ну, якась музичка, щось там... Пам-пам, щось, ну, якісь звуки, щось музика, щось типу Маріо, сюжет, коротше, я не зрозумів. Давайте 2,5 з 5. І дизайн. Дизайн прикольний доволі був, мені сподобався, до речі. Можна навіть четвірочку поставити за оці звуки, за те, як воно промальовано, кожне ця, кольори, все доволі, ну, не знаю, колоритно цікаве і сприятливе. Господи, сприятливе, приємне для ока. О. Так, і ідея, ну, не знаю, платформер. Ну, і, окей, ідея платформера плюс пазла, тобто совмістить такий квест-рум, ще... Ну, да, типу, він непоганий. Давайте 3-ку дамо з 5 цьому плейбеку.
От, і поїдемо далі. Так, бек-атакер. Тут щось темненьке. Control the ninja. Окей. Прес ентер. Так, ми в лісі ніндзя. Invade have entered. Хтось вторгається до нас. Еган кавардлі. Шо? Get rid of them in the dark. Що тут несеться? Я боса вбив, да? Добрий вечір. Так. Вау! Це... Фух! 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 Вау, прикол! Тут треба, типа... А це прикольно, тут треба, короче, така головоломочка, і ми маємо його вбити. Прикольно. Ай-яй-яй-яй, мене коцнули. Тум. Блін, прикольна гра. Ніндзя. Бек-атакер. Фух. Тінь. Блін, я не... Як вам цей бек-атакер? Фум. Бам. Клір. Так, цей зараз нас побачить. Бекаємося. Ой-ой-ой-ой. Це зря. Тепер отак от. І отак от. Бамс! Двоїх. Дабл кил. А що з босом? Андре вкачався. Ну, да, і дивись, в мене було два сюрікена. Три бумеранга і 5 сердечок, і 200 монеток на кармані. От, і там бос, ми його закайтили в полі просто, і він вмер доволі швидко. А тут я так розумію. Блін, тут. Жалко, що не змінюється практично, окрім цих. Він на мене подивився. Окрім цих чувачків з фонариками, нічого не змінюється. Фум, фум, фум. Фум. Забути тільки порахувати кількість тичок. Ну да, до речі, да. Вони так вмирають. Ай, мене побачили. Надо рухатись швидше. Розворот. Боже. Так, я думаю, план такий само. Зараз ці розворот. Фум, фум. Розворот. Я думаю, він мене не побачить. Так, і як тут його вбити тоді? От. Блін, не треба зразу відразу бекатися, я поняв. Ну, блін, тут трошечки. Гра на встигання оцих таймінгів і розуміння. О, no enemy are left. Прикольно. Ми пройшли гру? Ха, ми пройшли гру! Вона така коротка. Чуваче, оце ти лінива жопа. Не міг більше згенерувати рівнів? Скільки я? Рівня 4 пройшов?
Блін. Ну, прикольна грулька, мені сподобалось, я б щось би тут би подобавляв. Ігра, ну, доволі недавно написана, в 2019 році. Блін. Ну, мені грулька сподобалась. Як вам? Сюжет. Та тут нема сюжету. Ні, ну ладно, є сюжет, є певний ліс, нам потрібно його захистити, щось, якийсь трошечки текст продуманий, що до нас вторглися і тому, подібне. Тому, блін, все ж таки, щось, якийсь сюжетик є, я б поставив би 4 з 5. Дизайн, ну, блін, ну воно таке чорно-біленьке. Ну, мені сподобалось оці, як вони помирають з цими фонариками. Ну, давайте 3,5 з 5. Так от. Так, і ідея, ну, теж доволі непогана. Я б дав би четвірочку, я думаю. Так, ще раз всіх вітаю, хто доєднався до стріма і не розуміє, що тут відбувається. Ви на каналі BoyStudies. З вами пан Андре. Ви на розважальному стрімі. Ми оглядаємо ігри, які написані на JavaScript, по суті, браузерні ігри. У нас є величезний список цих ігор. Те, що нам подобається, ми граємо більше, те, що не подобається, ми граємо менше. От. Також не забувайте, у нас є телеграм-спільнота, можете до неї долучатись. Там прикольна IT-ком'юніті. О, також будемо вам там раді. Посиланнячки всі знизу. Так, що в нас тут? XX142-Bidu. Hello. Hello. Backspace reboot. Так, ну тут проходу просто. Оу, мене взламали Морфіус. Матриця. Що відбувається? Human enslaved by alien. Your naive weapons, virus. Build the alien antivirus will detected. Ага, but remember, file is never really deleted. Use the execution backtrace to break and destroy the main memory. Так, нам треба хотів сказати, здестроїти, як його розрушить, господи. Так. У нас є курсор. Так. Так, я не поняв. А чому воно минулий раз не відкривалось? Чи я щось не зрозумів? А, треба просто натиснути, походу. Раз, два. І мене відкатує назад. А як я швидше можу. А я не можу швидше прискоритись. А. Я поняв. Ці версії мене зараз підуть, нажмуть на кнопки. А як взагалі відкатитися? Що? Ну давайте спочатку на цю кнопку натиснемо, потім на цю натиснемо. І зараз ми помремо, відкатимося і пройдемо цей рівень. Якщо я правильно зрозумів цю гру. Да? Да. Блін, а що з цим є? Раз, два. І все, відкатуємося. Тепер. Треба ще раз. Поїхали. Ізі. Та ну, щось таке легенько, да?
задумка цікава, до речі, мені задумка подобається. Так, сюди нам потім відкатуємося. Давайте натиснемо ще раз на кнопку. Оп, і тепер сюди. А я туди ніяк не встиг. Ага. Тепер встигну. Хотів сказати, що я туди ніяк не встигну. І тепер відкатуємося. І тепер ми проходимо рівень. Блін, гра простяцька. Ну, типа, в виконанні, я не знаю, в цьому. Але, ну, доволі цікаво, як на мене. Блін. Підловив мене. Так, який ми тут відкриваємо? Цей. Давайте так постоїмо. І відкатуємося. Єсть. Єсть. Все. Я нам сюди походу, да? Да, нам сюди ще. Потримати цю кнопочку. І тепер ми проходимо рівень. Блін, ну вона легенька. Просто ці кнопочки тикать. Ну, ідея з тінями і з тим, що вони повторюють твої рухи, доволі цікава. Відчиняй. Встиг. Так, ладно. А, так ми вже Memory Core. Ми вже її майже пройшли. Все, зараз проходимо. Шпоньк. Єсть перша. Другої тут нема? Нема. Так, пішов. Так, і де воно відчиниться? Ага. Так. Відразу йдемо сюди. Бо зараз буде зникати от тут. Да. І тепер тут верхня. Да. І тепер ми бамс. How about nice games? 10 з 10. Що, я навіть нічого писати не можу? А я не можу нічого писати. Окей. Блін, доволі швидко пройшли, знову ж таки. Закрили цю XX142B2. Доволі швидко. Крапочка .exe. Так. Сюжет, господі. Ну да, сюжет. Блін, сюжет бадьорий. Щось взламали, щось якісь треба починити. Memory Core туди-сюди. Я думаю, можна навіть дати 4 з 5. Дизайн. Дизайн мені сподобався. Також, я думаю, 4,5. Доволі і анімація, і ця, як його, сам звук. Теж був цікавий. Ідея, пум-пум-пум-пум-пум. Та давайте також 4,5 з 5. І я би заліз в код. Я би глянув, що там всередині. Сальваторе Преветті. Привітті. Так, і що у нас тут? МДшник. Нічого цікавого.
SRC, скрипты, рівні, more polygons, fix button. Це що це таке? Господи, воно все на XML-ки. Він що, італієць? Можливо. Можливо. Так, тут якісь у нас ліби. Що у нас в SRC? 3D, туди-сюди. Оу. Ну тут щось прям використано те, що... Draw 3D. Хоча ні. Що він створює? Змінні створює ці. А, ну на конвіт. На канвасі все робить. Window listener. Блін, ну тут... Ну із-за того, що в нього все побито по файликам. Ghost. О, прописаний навіть це є. Current tick нашого цього. Тобто він скармлює сюди history. І що він з ним робить? Задає йому movement vector. І цей movement vector змінює позишени always apply to vector. Прикольно. Прикольно. Якщо що, воно все ресетиться і все заново. Цікаво, цікаво. А є movement. Якісь settings. Player, sound. Styles, ghost game. Collision. А що в саунді? Ладно, цікаво. New audio. І він їх, по суті, свічить теж. Створює об'єкт з методами. І в залежності від того, що потрібно, ну, яка подія зараз стається, такі методи буде викликатись. Прикольно, прикольно. 5 років тому написав, більше ніяких апдейтів не було. Висить якась ісюха. Вірус comes out of bounds. І висить 8 pull реквестів. Why? 8 pull реквестів висить. Чуваче. Ну він на неї трошечки підзабив. Якщо 5 років нічого не робив з нею. Так. This puzzle can be solved in 1024 movements. Воу, це що це таке? 1024 мувса. Поїхали. 2018 року гра. Ви ж обожнює, коли ігри на повний екран, а не коли от роблять невеличке таке одробленько. Так. Press K to start. Поїхали. This is your move, are okay. Watch out for holes. This is your goal. Так, окей. І що? А, боже. Я цю гру бачив просто, коли людина на телефоні. You can push, create, окей. Десь в метро, коли їдеш. Я бачив, як люди на телефоні в цю гру грали. Коли ти просто пальчиком тапаєш. Ага. Треба засунути його туди. І проходиш оці дірки туди-сюди. Ну прикольно. Мені подобається дизайн. Мені подобається, як влаштований дизайн. І рухається оцей кубик доволі бадьоро. Ну, типу... Стосовно мувмента, дуже зручно. Так. Щось змінилося, навіть не помітив, що. Так. Ага, понял. Так, нам треба зараз, дайте прикину. Ага. Якщо ми туди закинемо, ми туди не проп'ємося. Нам сюди. Ні, не сюди. Стоямо. Да, я зрозумів, що це тригер. Цей двигать туди не можна. Цей двигать сюди можна.
Блин, я сам себе залочив, да. Ха-ха-ха! Божечки. Спочатку правий, потім лівий. Так, а наскільки правий? Ну, сюди ні. А, все, я поняв. Треба його сюди дернути. Боже, я поспішив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, поспішиш людей, насмішиш, оце ти. Не, не варік, походу. А, не варік. Бо я щось подумав. Спочатку. Да, все ок, все ок. This is another player switch between. Що? Так, не поняв. Ага. Я думав, це якийсь бот. Так, ну я думаю, давайте до 10-го рівня дійдемо і все. Ну, бо гра така, начебто і заліпательна, а начебто і ні. Ой, це треба було той скинути. Не побачив. Так, стоп. А я тепер це не скину. Не стоял бы. Не, стоп. А ну-ка ще раз. Один я точно ставлю сюди. Другий я ставлю сюди. Але цей тепер не підніметься. Тепер ми. Ага. Ізі. З першого разу. Ой, я впав. Я за випадково впав. Блін, треба. Короче, тут треба не спішити. Так, ще разочок. Це ми точно робимо сюди. Тепер ми беремо цю фігню і в теорії ставимо сюди. Цю штучку. Ні, цю штучку сюди. Цю сюди. Піднялись. Піднялись. Ізі. Я думав, складніше має бути. Ні, ого, так тут більше, ніж 10 левелів. Я щось подумав, що тут 10 левелів. І що? Блін, треба було той теж скинути. Ну, я так зрозумів, тут типа. Да. Треба ці всі сюди поставити. О, 300 мувів, прикол. Ну що, ні, ну, грулька заліпательна. Якщо нема під рукою телефона, і ви хочете поклацати кубік і поскладати якісь логічні пазли, то
то ця гра для вас. Доволі приємно кольорова гамма, відзивчивий мувмент і, ну, блін, грулька цікава. Я думав... Да, добрий вечір. Та чого пенсіонерська? Ми проводимо, ми любимо IT і робимо розважальні ці штучки з всякими цим. Так. Сюжет. Ну, сюжету нема. Друге, дизайн. Дизайн мені сподобався. Ідея. Ну, ідея не нова. Я би трієчку бахнув. Так. Rewire. Let's go. О, тут також щось натягувати, якісь канати, щось. Електропроводку якусь чинити треба буде. Так, drag the cable. Around the power. Зараз. Але треба завести усі, типу. Ну, окей. Ой. Треба ресетнути. А я можу. Ага, так вона точно. І так вона точно. Далі точно сюди. Ага, тут ми або так можемо завести. Крест-накрест не виходить, тоді так. А тут що? Ми можемо відразу? Ні, не можемо. Понизу йди. І що? А, я думав, типу, обов'язково обтянуть. Дякую. Isolate cable can overlap other. Так. Так. Ну, це точно сюди. Так, нельзя? Нельзя. Ну таке, музички нема. Можна було б якось там ці крутілки, можливо, піде тут. Бо воно таке. Але розроблено цікаво. Ну, грулька, як на мене, прикольно. На подумати, на оце поскладувати. Прикольно. Блін, я не обмотав той. Ай, та пофіг. Але така вона трошечки нудна, як мені здається. Що ви скажете? Rewire. Сюжет нема. Дизайн. Троєчка. Ідея. Та. Не, ну. Та. 2,5. Ідея теж 2,5. Так. Поставили, подумали, поїхали далі. Так, що у нас тут? Envisionator 2018 року. This short puzzle game about escaping building lockdown. Так, треба вибрати з якогось здання. Чи будівлі, вірніше. Угу. З кубиками була наче поприємніше. А це щось взагалі не запускається. Ой-ой. Ой-ой. Ні? Індекс HTML ні. Не грузить. Дізлайк. Дізлайк. Так, Planet Figador has gone offline. Жалко, не завантажило.
Так, ну в мене ж інтернет не упав, не упав. Так, пробуємо ще одну, наприклад, свою. Ну, це дивно, типу, це завантажило дуже швидко. Це щось воно там грузить і грузить і грузить. Коротше. Походу щось, не знаю, може глюкануло в них. Так, hacking puzzle. Strategy game. Ух ти. Мене взламали? Історія. Ха, прикол. One unread message. О, скільки тут читати. Дебора. Дякую, Дебора. Кайф мені. Вау. Прикольно, як мені подобається, як він підійшов до гри. Enter to connect. Enter. Так, що зробити? Objective. Practice using crash to take mesh. Мені код писати треба? Ні, це я збільшив, це не то. Плюс по проводам. Да, провода були непогані, але я щось тут ніфіга не розумію. Може, треба було все-таки прочитати? Просто в мене, ну, ці штучки не рухаються. Я по ним натискаю, нічого не відбувається. Ну, дропт, і що? Я думав, ну, роз'єднати може. Але ні. Є ідеї, народ? Що тут робити треба? View information about not in connection. Scroll to zoom. Так, а для чого мені її зумить? І що? І що мені це дасть? Поєднати? Так, а як? Ну, вони не захоплюються, типу, кліком. Я не можу їх потягнути. Я натискаю, але він, ну, він не тягнеться. І просто клік не тягнеться, і коротше. Я щось ніфіга не розумію. А що тут відбувається? Отак отож. Напевно, треба було прочитати на ту фігню, що нам писали. А ну-ка ще раз. Давайте розберемося. Зараз подивимося. Буквально хвилинка, мені дуже цікаво. Так, знову це воно запускає. Тири-пири. Сторі. Ну, сторі. Нам челендж не потрібно, нам потрібна історія. Так. I can believe, тири-пири. Technology, the first fast mesh rolled out today, hypothetically, failure, attach some unrelated data, good luck. А так вона мені ніфіга толком не сказала. Я думав, тут якісь міні-інструкція буде. Practice using crash. To take to the mesh of life. Ну, я просто я навожусь, і вона показує, от, інтерфейс. Може, мені якийсь потріб, ну, саме один з них потрібно. Але ніфіга. Коротше, я щось не розумію.
Хто розуміє, пишіть в коментарях, хто дивиться в записі, також пишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли, в чому суть цієї гри. Так, це воно тільки що було? Да. Raven. Let's go. Команди, коли наводиш. Ну, там якийсь інтерфейс був, да, я бачив, але ну, я з нього ніфіга не зрозумів. Зараз. Давай, да, добре, зараз гляну. Давай, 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 зараз, зараз ми подивимося. Бо мені цікаво, ну, мені зацікавило те, який підхід до цієї, до старту гри. Ну, цей, типу, термінал, щось тут запускається, нам якийсь летер приходить, чи емейл, вірніше. Так, дивись. Стоп, я цю штучку отак от рухати можу. А толку, що я її рухаю? Enter не працює. Ну, типа, стрілочки оці працюють. Я не знаю. Я не знаю, від чого це залежить. Вони просто мигають. Ну, типу, я на них можу просто навестись. Мені показує цю ноду. Але я не можу вибрати. Я не можу, ну, Space не працює, Enter не працює. Не одна кнопка, інша не працює. 1, 2, 3 також не працюють. Коротше, ну, я не дуже... Ну, типу... А сенс того, що ми... Сенс того, що я можу її рухати. Network health 100%. Create node. Не, моя не понімати. Сорі. Моя не понімати. Так, Raven, поїхали. Continue, та я ще не грав, старт. О, тут уже щось цікавеньке. Так, щось там нас окупили, codename Raven, your mission, тири-пири. Ой, яке воно гучне, я тихіше зроблю. А, ух ти. Прикол. Що? Мене вбили? А хто мене вбив? Я не понял. Треба було фонариком світити. Все заново. Так, хто мене вбив? А ну давай. Хто там мене вбив? Це монстр, я думав, це якась турелька. І він, походу, не рухається, поки ми на нього світимо. Ні, ось о монстр. Якщо ми просто підемо і не будемо на нього світити. Ні, він на нас все одно піде. Так, стоп. Окей, а якщо я на нього буду світити? Він не рухається.
Ми йдемо на нього обережно. Світим. Прикол. Turn all cameras using nearby terminals to process. Enter. Що ти? Тебе видно. Папараці. Чик-чик. Стріляти? Ні, це вони, типу, цим червоненьким, вони показують, що вони біжуть на мене. Ну, типу, що вони рухаються. Так, в углу сидить. Тихо. Я тебе бачив. Так, тут камеру включили, тут не буде рухатися. Блін, ну ця падлюка зараз за мною побіжить. І та падлюка побіжить. Так. Не рухаємося. Я за всіма дивлюсь. А, не встиг. Блін, а прикольна гра. Так, де вони? Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Хлопці, хлопці. Не так же ж скоренько. Так. Ай, не встиг. Блін, мені треба на праву камеру йти. Чиха. Стоять, не рухатися. Єсть. Так, ти стоїш, не рухай. Не рухаємося, я сказав. Так. Хто там? Я тебе щас... Вони мене вбили, вони мене з'їли. Падлюки. Так, ну якщо я піду туди, вони прям всі на мене нападуть, тому точно ми відступаємо сюди. Єсть, підсвітили. Він навіть не рухнувся. Він даже... Опа, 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 куда, куда? А ну не двигаємося. Так, єсть. Тиха. Тиха. Ну, блін. Блін, так хорошо все зробив. Так. Алло. Ви що такі активні? Так, обережно. Обережно. Єсть. Тепер... Ідем на світло, хотів сказати. Так. Єсть. Так, не рухаємося. Не рухаємося, хлопці. Все нормально. Єсть. А куди ти? А я тебе бачу. Тихо. Тихо. А ну не рухайся всім. Я кажу, не рухайся. Опа. А що ви? Все? Все? З'їли? Да? Да? Сюди не можете йти? Все, уходим. О, тут вони вже рухаються, тут вже поскладніше. Блін, музичка ще така. Блін, так, до якої камери біжимо? До верхньої? Чи сюди? Чи до правої? Давайте до верхньої, там дві камери, може, ми вимкнемо. Якось треба... Їх там більше? Я думав, їх двоє. Я думав, їх двоє. А там зверху налетіли гуси. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А як? Треба якось від стіночки відігрувати. Опа. Поки непогано.
Тихо, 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 хлопці. Блін, пожалуйста, тільки цей... Не трогай мене. Дай я сюди зайду і включу камеру. Блін. Цей ззаді мене хавне зразу. Ні, сюди точно не можна. Так. Є два типа зверху. Є тип справа. Є тип знизу. І я хочу попасти на верхню кнопочку. Тихо. А ну. Всім стоять. Вони в любому випадку затискають. А ну, ва-банк біжим. Ні? Щас. Ні, той зразу нападає. Якщо сюди, цей нападає. Я знаю, що робить. Щас. Опа. Оп. Зловив всіх чотирьох фокус! Тільки якщо я зараз до кнопки піду, вони на мене нападуть. Вони на мене нападуть. Оце як мінімум, оцей типа зверху зліва точно нападе. Я просто не можу рухати курсором, щоб вам показувати, бо якщо я буду рухати, я не буду на них світити. Так. Блін, він ще й обіг мене ззаді. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так. У нас був непоганий план по цій правій стіниці. Начебто. Да, ну як тільки я виходжу, він мене глушить. А давай. Ми тоді отак. Опа! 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 Це вийшло. Привіт, привіт, Антон. Доброго вечора. Фу, яка напряжена штука. You died. Я щось не звернув уваги, треба подивитися тут. Full focus в грі. Так, ну тут вроді зрозуміло, що ми виходимо так. А так я тут зайти можу, не? Ні, не можу, мені треба всі камери увімкнути, походу. Ага. А це щас, це зараз ззаду нападе, а ці зверху нападуть. Блін. Рано передвинув наверх. Так, ну тут точно так. Тут ми біжимо сюди. О! А ми їх загнали в пастку. А ми їх загнали в пастку. Блін. Не загнали. Ну це був хороший байт. Дивіться, ми щас... Отак от. А давайте їх ще попробуємо так от сюди трошечки. Ні, не хочуть вони так іти. Блін, ну вони мене зараз вб'ють. Так, на верхніх пофіг. Оп. Всім стоять, не рухаться. Як
ти помер? Там ці чубчики стояли на камері. Чубзики стояли на камері, і я вмер. Блін. Так, вони якось мають забайтитися на мене зараз. А ну-ка. О. Так. Тепер ми плавненько йдемо сюди. І плавненько помираємо. Та-да. Так, загнали цих жебжиків сюди. Ні, він хапає мене прям за жопу. Той, що в куточку правому стоїть, він прям хапає мене за дубцю. Так, цих сюди загнали. Йдемо сюди. І тут нам треба, щоб трошечки повезло. А нам трошечки не повезло. Так, ще раз. Єсть. А давайте отак от підемо. Поки непогано виходить, наче. Так, всім стоять. Будь ласка, не рухайтесь. Я вас прошу. Фу, єсть. Так. Що там кицька линяє? О, розумію, Єнтоно, як я тебе чудово розумію. У мене самого вона почала линять, в мене шерсть везде. Мені скоро самому потрібно буде... Отамась, щоб... Від шерсті від Харкова. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Налетіли, як вони, да? Так, а тепер мені треба якось їх сюди зібрати. Чи ми підемо обережненько просто. Блін, цей зараз заграється у нас. Я не туди повернув, джойстик. Чекій джойстик, курсор. Я не туди повернув курсор. Ай-яй-яй-яй-яй! Ти чого з місця зрушив? Так, що вони мені бутербродик устроїли, дивіться. Вони мені влаштували бутербродик. Так, стоп, якщо я правильно зрозумів. Якщо ці жебжики знаходяться під світлом, вони не рухаються. А ну-ка, давай зараз перевіримо цю теорію. А ну-ка, біжи на мене. Поняв, зараз. А я не докрутив тачпад. Сорі. Так, так, ти стоїш тепер. Той пішов туди. І вернувся. Все, я поняв, мені треба в таймінг, коли оцей заходить сюди. Мені треба проходити сюди, світити оціх, врубати оцю камеру. Скоріше вона, що засвітить цього. І йти потім сюди. Так, план єсть. Зараз ми його реалізуємо. Так. І ми йдемо сюди, світимо всіх. Тепер вверх.
тепер засвічується оця вся штука. Ці стоять, не рухаються. Цей не рухається. Цього світим, тих світим. Так, той не має рухатись. Цього засвітили. І назад. Чітко. Фу. Блін, скільки тут рівнів. А це тільки восьмий. Так. Блін, а як отсюди вернутися тепер? Так, вибачте, що я мовчу, але просто дуже зосереджений на цій фігні. Так, що ми робимо далі? Так, треба думати. Ми йдемо туди, включаємо там кнопку. Окей. Єсть. Тихо, тут світло. Там світло. Так, а куди мені тепер? Ага, мені тепер туди-назад. Правильно? Так. Да. Фух. Так. Теорії стосовно геометрії приміщення. То, що на геометрії, ну та. Типу, в тебе є радіус, в якому випускається світло, і по суті воно завжди в тебе, типу, 100% ширини. І мені здається, тут якось можна ж контролювати, коли один об'єкт доходить до іншого об'єкту. Да, грулька прикольна. Так, нам треба наверх, поки ті пішли. Опа. А тут теж пасажири. Вмикаємо для них. Вмикаємо для них. Всі стоять, не рухаються. Фу, та ми вже професіонали. Так, а мене отсюди вийшло. А, як я в щелочку там проліз. Між тим, типом. Так, куди нам тут? Куди нам тут можна? Нам сюди можна. І сюди можна. А давай те. Ага, я понял. Зараз треба таймінг підібрати. Я не хочу, типу, на них світити, щоб вони, да, не зупинялись. І зараз, оп, і йдемо, і вони сагряться, і тепер ми на них світимо. Блін, не повезло, що один наверх пішов. Я би їх всіх засвітив зараз. О-о-о-о-о-о-о-о-о. План вдається. Чікс. Так, перші єсть. Тепер йдемо туди наверх, виходить. Да, тебе ми теж світанули. Ми йдемо наверх, вмикаємо верхню камеру. І йдемо тепер на самий низ. О, я, блін! Я за... Блін. Рано.
Так, це знизу, і тепер можу мити. Не можу мити. Якщо я так піду, вони зразу агряться. Якщо я так піду, це я агряться. Давай десь так, блін. Окей, давай я буду розвертати тоді вліво, і він не буде доїжджати до мене. Оп. Так, стоять. Не рухатись. Так, цих загрив. Вмикаємо, кажу, тут камеру. Так, і вони тепер прямо на світлі стоять і мають не бігти за мною. Да. Фух. Так. Я вас вітаю, ми це пройшли. Your clear to leave. До свидання, о господі. Фу-фу-фу. Ну що це прочитав? Я replaced to report the Raven escape during the operation. Блін, крутяцька гра. Кайф. Я прям дуже кайфанув. Так, що це воно? Угу. Так, Рейвен. Що, пишіть, доброго вечора. Тільки що грали в супер крутяцьку гру Рейвен. Блін, ці штуки якось аж вони, вибили мене. З колії, так, ну як сказати, фул фокус. Так, ну я б поставив би тут все 5 з 5. Мені прям, ну вона прям зайшла і по дизайну, і по ідеї, і по, не знаю, оці штучки. Може просто із-за того, що трошечки якась вона з напругою, постійно треба за цими дивитись, фонарик водить. Але мені здається, що і реалізована вона доволі цікаво. І, блін, не знаю, може я просто на емоціях. 10 з 10. Да, тупо 10 з 10, я згоден. І оформлено прикольно, тобто якийсь старт гри йде, тут якийсь термінал, якась предісторія, тобто, ну, блін, доволі цікаво. І написано, ну, дивіться, 2018 році. Тобто, блін, і кольорова гама зроблена прикольно, ну, кайф. Гра прям. Playable on desktop, Chrome, Firefox and use. Блін, він. Я не знаю, чи всі ігри до цього були кросбраузерними. Ну, мається на увазі. Чи йшли вони на всіх браузерах. Але, ну, тут чувак прям написав, що якщо що, Google Chrome, Safari і Mozilla це все движуху витягує. Блін, в пазлах доволі все-таки цікава гра. Я думав, що тут пазли будуть, що то із розряду ми зараз будемо складати, або, ну, знаєте, дійсно, як пазли. А тут просто з елементами б наподумати. Так, Lost Treasure 2017 року. Так, Nani Years Ago, а то мені, господі, цей шрифт, обожаю, Level 1. Ну, кристаліки збирати. І все? А як мені потрапити на ту сторону? Шпигуни всюди. А як туди потрапити? Непонятно. Короче, ну ігра така собі щось. Після того, що ми тільки що грали. Ну тут moved, left, right і space, все. Більше ніяких активних кнопок нема. Може я трошечки дурний?
просто вправо-вліво. Я нічого активізувати не можу. Дивно. Вверх-вниз нічого не працює. Це, я думав, цей грибочок на щось треба буде. Ага, я поняв. Тут можна робити отак от. Короче, та ні. Я не хочу прыгати з одного екрана в інший екран. Дякую. Так, 2048. Щось на японському чи на китайському. А, прикол. Реально реалізована гра 2048. Боже, ви пам'ятаєте, коли був на цю гру, коли просто кожна людина грала в це 2048. Це просто піпець. Боже, це така ностальгія. Ви грали в цю гру? Напишіть, якщо грали. І до скількох складали максимально. Бо по суті, в неї принцип дуже простий. Поки ти десь, випадково не провтикаєшся. В 2013-14. Да, в метро ти заходиш, і в тебе просто, всі грають в цю гру. Абсолютно всі грали в цю гру. Так от сидиш і пальцем просто йорзаєш, і все. І набиваєш ці штуки в один куточок. Бо по суті, я не знаю, я грав по такій от тактиці. Тупо збагрювати все в куток. Вверх-низ, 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 тому що спамляться завжди або двієчки, або четвірочки. І таким чином по одній і тій самій схемці ви набиваєте цей. Але, до речі, як для гри на JavaScript, доволі цікава практика, мені здається. Я програв. Моя тактика не працює. Я програв. Блін, я даже не набрав 1000, навіть 2048. Не доходив ні разу? Блін. Давайте, 5 хвилин. Зараз я не сфейлю, бо я на автоматі просто клацав вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Зараз я трошечки буду зосереджений, але якщо я не помиляюсь, моя тактика має працювати. Я так дуже далеко заходив, пам'ятаю. Блін, треба було верхній, пофіг, в який кут збирати. Блін, не туди. Мурмурнувся, ладно. Тут. Зараз. Так. А поки я займаюся цією ерундою, напишіть, дійсно, наскільки далеко ви заходили в цій грі. І як ви думаєте... Ой, я сфейлив. Божечки, я сфейлив. Так. А ну-ка, собратися. Оцак от. Тепер вверх. Тепер вниз. Тепер сюди. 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 Щас ми наберем. Ні, я сфейлив, походу, по-крупному. Да, я сфейлив по-крупному. Так, стоп, я хочу набирати сюди. О, я завжди набирав верхній лівий кут.
Так, сорі, у мене просто, напевно, нотка ностальгії, але я дуже хочу набрати хоча б 500 і, або 1000. Це робиться дуже швидко зазвичай зараз. Але, так, ти щось, я тоді ще в алхімію заліпав. Зараз прочитаю всі сповіщення, секундочку. Так. Є. Дивіться, як летить. Ну, летить просто. Фум-фум-фум-фум-фум-фум-фум. Просто, походу, моя тактика не працює, бо... напевно, із-за того, що тут спамляться... І четвірки, і двійки, чи я щось не розумію. Може, я щось не так роблю? Ну, якщо я не помиляюсь, завжди так воно працювало. Ти просто його спамиш в один куточок. Або я десь факаплю. Ну, от зараз. Вправо-вліво. Все, єсть. Походу, я в якомусь протисканні кнопок факаплю, тому що спішу. О, тільки що чуть не сфейлив. І хочу швиденько набити хоча б касарик. Блін. Щось іде. Короче, ладно, я дуже спішу. Ладно. Так. Ну, 2048. Він, як то кажуть, і в 2007-му 2048. Мені важко її оцінювати. У мене вже 1900. Ого, задрот. Ти лице ноутом закрив. Окей, це походу я зліз. Вибачаюсь, трошечки сповз. Так краще? Давайте отак. Від'єднався проводок. Чикс. А так. Будь ласка, під'єднайся. О, під'єднався проводок. Так, секунду, зараз, секунду. Великі, невеличкі технічні проблемки. Буквально... Не то. Ладно. Я не знаю, як то зробити. Зараз, секундочку, вибачаюсь. Отак от. Отак от. І тут ми робимо отак. О. Так, трошечки відволікся, вибачаюсь. Так, я тут. Що у нас там по часу? По часу, я думаю, давайте оці дві гри доб'ємо з цього блока пазлів. Подивимося, наскільки вони цікаві. І, можливо, поколупаємося в якійсь репозиторії. Так, Blitz Tactic. До речі, що ви там писали? Зараз почитаю чатик, секундочку. Да, до кінця пазлів дійти, можна спати згодом. Так, Blitz Tactics. Ой, це шахмати! Really? Це шахмати. Вау! Current move. Blitz tactic. А, блін, ну тут... Infinity play to attend a spaz and set your own difficulty. Development. Блін, я думав, це шахи, і можна буде з кимось зіграти зараз з глядачів. Це було б вообще офігенно. Ага, тут просто солвить рішення потрібно, я поняв. Ну, давай сюди. Try again, поняв. Що, розмінювати воно хоче? Ні, воно не хоче розмінювати.
А, стоп, я дебил. Я дебил. Так, тут ставим сюда, выбираем дамку. Изи. Тут. Так, тут у нас ця штучка ходить так. Тут ми точно не відпускаємо. Я так розумію, ми маємо шах в один ход зробити, да? Чи ні? Чи не в один? Ну, тут шах. Ховаємося сюди. Ні. Да, це просто... Але просто, щоб ви розуміли, дизайн цих шахів, як на... Ну, як, в смислі, як на мене, він 100% відповідає дизайну мобільного застосунку «Що-то там чес». Це один із найпопулярніших мобільних застосунків про шахмати, в якій грають, ну, майже весь світ, типу, там можна і в Європі когось дрюкнути, і не тільки в шахмати, і там рейтинги, і рейтингова система, і дуже великий спектр. Ну, коротше. І я думав, що людина зробила копію цих шахів. Це було прям вау. Ну, і він, по суті, да, він зробив копію шахів, але просто що з певним набором комбінацій. Угу. Так, але я туплю над цим ходом. Куди мені ходити? Сюди не можна, сюди не можна. Це поб'є, це поб'є. Ну, давай сюди. Ні, сюди не можна. Нам треба шах зробити. Треба бити. А, стоп, що? Треба було просто побити? Так, ну тут, сюди. Дамка. Ізі. Тут. Сюди. Чому? Сюди, ні. Чому? Тут же ніхто не протектить. А, ні, стоп, тут офіцер же протектить, сорі. Нам шах поставити треба, чи що? Чи просто когось вдрукнуть? Ну, сюди? Так і ж сюди тикав. Так, він походив, я походив, і тепер мені його треба закривати, виходить, чи що? Бенні Хінт, хай тобі підскажуть. Та ні, ну, блін, це ж цікаве. Хто любить шахмати, плюс в чат. ну, ладно. Це 7, а 8. А 8? Ну, ми спочатку походили це 7. А8? А нам треба було туру забрати? Так ви пишіть, що треба туру забрати. Я тут сижу, думаю, як же ж... Ну, там шах, типу, ніяк не ставиться. А там просто туру, оказується, забрати було, блін. Прикол. І що тут є? Спідран, каунтдаун, трі, хейст, рейтед. Тут навіть рейтинг є. Прикол. І сайт апдейтиться. Тобто, ну, як апдейти? Апдейтився. Є навіть Discord-канал. Блін, крутяк. Прикольно. Лайк цій грі прям. Ну... Мені подобається чисто із-за того, що тут скомуніжений на всі 100% дизайн з мобільної гри, в яку я довгий час грав в шахи в певний період. Да, дизайн, ну, він примітивно такий не цей. Так, Blitz Tactics. Blitz Tactics. Ну, я тут типу важко оцінювати. Я просто напишу chess practice.
і поставлю 5 з 5 за просто реалізацію точно таких же шах. Ну, моя подяка, як то кажуть. Так. Untrusted. Overview, Rain. First Star. Алло, де гра? Я не хочу качати, щось клонувати, запускати. Може, я не все прочитав? І все прочитав. До побачення. Так, ну тоді давайте що. Я думаю, будемо на цьому закінчувати. Блін, прикольний блок пазлів видався. Знайшли пару доволі цікавих, ну як доволі, реально цікавих ігор. Нехай навіть вони були коротенькі, да, там на 10 левелів, але, блін, ми навіть поностальгували оцей 2048 тут був. І шахмати були дуже цікаво. Пазли топ. Ні, пазли вообще дуже здивувала категорія. Я думав, чесно, вона буде трошечки нудненькою. От, тим паче, наче сьогодні типу ж праздник. Хотілося б, ну, якийсь цікавий контент на вас дати. Але, блін, дійсно видалось дуже, як на мене, так воно. Ну, трошечки навіть і драйвово, тому що певні ігри були такі, прям фул-фокус, там на тебе ці жебжики біжуть, щось тебе хочуть вбити, ти тим фонариком світиш. От. Тому так. Тому що, ще раз, вітаю тих, хто закоханий в програмування, хто дивився сьогоднішній стрім. Доєднуйтесь до нашої телеграм-спільноти, до нашого каналу, вставте вподобайки, там дзвоники отакі от, що можна поставити, щоб ви чули, що наступну середу о, в такому ж часі, о 8.00, вас буду чекати я, пан Андре. І також дивіться, ще в нас є додаткові стріми Нікіта, пан Нік їх теж веде, там більш уже з кодом, щось прям таке, що можна пощупати, потрогати, React, TypeScript і більш цікаві речі, які зв'язані з нашою платформою. От, був радий провести з вами сьогоднішній вечір. Всім па-па!